Ассаляму алейкум, хайрлах шумлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шавкет Наматулаев. Добрый вечер. В рамках этого марафона мы уже вторую неделю, сегодня как раз вторая неделя завершается, говорим про те финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал АТР. В бюджете финансирование было предусмотрено, но почему-то министерство, которое является распорядителем тех финансовых средств, это Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, министр Алексей Резников, решили перевести те деньги, которые были предусмотрены как субсидия для нашего телеканала, на услуги. Теперь предлагают нам участвовать в конкурсах. Не как было раньше, когда было Министерство соцполитики и Министерство культуры, которое тоже было распорядителем тех финансов, которые выделялись как помощь для телеканала АТР. Присоединяйтесь к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, высказывайте свою точку зрения. Нам важен ваш голос. Смотрите нас на YouTube. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы в записи. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Телеканал АТР большими буквами латиницей. Подписывайтесь на наш YouTube-канал и ставьте лайк. Вы можете поддержать телеканал АТР. На экранах ваших телевизоров вы видите номер карты, куда можете отправить 1, 2, 3 гривны. Сегодня каждая копейка для нас чрезвычайно важна. Спасибо большое всем тем, кто по сегодняшний день поддерживает телеканал АТР. Спасибо всем тем, кто звонит и высказывает свою точку зрения и находится рядом с нами в эти сложные дни. Вы можете стать также патреоном нашего телеканала и подписаться на нас, стать частью большой семьи телеканала АТР. Сегодня... Ну, а также можете снимать видеообращения в поддержку нашего телеканала, как это делают многие известные люди. Мы их публикуем на своих страницах соцсетей, также показываем в эфирах нашего марафона. А сегодня с таким обращением... Такое обращение для нашего телеканала, в поддержку нашего телеканала записал премьер-министр Украины 16-19 годов Владимир Гройсман. Давайте послушаем его мнение по той ситуации, которая сложилась вокруг телеканала АТР. Мене навіть просити про це не треба. Я вважаю, що, по-перше, той досвід, який є в мене, ми завжди підтримували АТР. Це дуже просто. Це не потребує ніяких серйозних зусиль з боку уряду або парламенту. Це просто треба взяти і зробити. І тому я взагалі не розумію, навіщо взагалі поставили питання про те, щоб не підтримувати АТР. Я просто не розумію природи цього питання. І тому я закликаю вчергове уряд України повернутися до того, що було раніше. Підтримати канал АТР. І це абсолютно нормальне, цивілізоване, прозоре рішення. Я не бачу ніяких причин і підстав робити якось інакше. Все інше – це не від здорового глузду. Дуже дякуємо пану Володимиру за підтримку. Дуже дякуємо за підтримку нашого рідного телеканалу. Ну и в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. Мы с нашими гостями продолжаем обсуждать основные новости и события. И вот мы вчера говорили об этом историческом событии и хотели бы сегодня в нашем эфире также продолжить его обсуждать. В Европарламенте призвали решить проблемы АТР и не прекращать вещание на оккупированный Крым. Единственный крымстарский вещатель должен получать стабильную финансовую и техническую поддержку от украинского правительства, говорится в докладе по выполнению соглашения об ассоциации Украина-Европейский Союз. Европарламентарии выразили обеспокоенность по поводу недостатка финансирования в бюджете на 2021 год программы переселения и размещения крымских татар и других национальностей, которые были вынуждены уехать из оккупированных территорий, а также призвали обеспечить естественные права крымско-татарского народа, приняв триаду законов о коренных народах, статус крымско-татарского народа и внесение изменений в Конституцию Украины о признании крымско-татарской национальной территориальной автономии. Давайте послушаем цитату.
Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. Ну а сейчас с нами на прямой связи Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Добрий вечір. Вітаємо, пане Володимире. Я бачу, доброго вечора, шановні друзі. Я бачу, ви відразу перейшли на українську. Мене це страшенно радує. Дякую. Дякуємо вам. Ну что ж, пане Володимире, вот вы сейчас услышали, значит, пункт, 60-й пункт из резолюции Европейского парламента. Для начала, что означает эта резолюция сегодня для нас, для Украины? Ви знаєте, я звернув увагу на цей пункт. Повірте, я його давно прочитав. І не тільки цей пункт, а й інші важливі для України положення всіх цих речей. Скажу вам одне. Україна безумовно підтримувала і буде підтримувати кримсько-татарський народ як невід'ємну частину, і Крим як невід'ємну частину України. В цьому немає жодного сумніву. Те, що вже другий рік підряд відбуваються певні, скажімо так, не дуже зрозумілі речі, це питання, я думаю, більше є бюрократичним, ніж політичним. Скажу вам відверто, я і багато інших... А які речі, що іменно ви маєте в виду? Я продовжу зараз. Так. Підписалися під відозвою на захист вашого каналу. І я думаю, що так має бути. Ви зараз навели слова колишнього прем'єр-міністра Гройсмана і таке інше. Тут логіка абсолютно зрозуміла. Інший момент, який ми не можемо не враховувати, це справді спосіб і характер використання бюджетних коштів. І отут якраз я повертаюся до цього пункту 60-го, про який ви згадали. Чомусь, отут я мушу сказати декілька не дуже приємних слів на адресу наших європейських колег. Вони не зазначили в своїй резолюції про те, що причиною всього того, що сьогодні переживає кримський татарський народ і український народ, є груба і пряма агресія Російської Федерації проти України, незаконна анексія Криму і всі ті наслідки, які від цього виникли. То я думаю, що якби європейці були до кінця чесними і справедливими, вони би сказали: дорогі друзі, на фінансування кримсько-татарського каналу потрібно пару десятків мільйонів євро. Ось, будь ласка, ось вони. Це наш внесок в нашу спільну боротьбу з російською агресією. І я думаю, це було б чесно. Звичайно, легше робити гучні заяви, писати красиві слова, але не підкріплювати їх жодними діями. Оце просто. Але це не чесно. Тому, я думаю, давайте ми тут будемо не чіплятися за ці, можливо, дуже красиві фрази, а думати про практичні речі. І от мені здається, що якщо ми пояснимо нашим європейським партнерам, що причина не український уряд,
збройна агресія Росії проти України, то нам всім буде легше. Но финансирование телеканала АТР сегодня лишает правительства Украины. В 2015 году русские пытались закрыть телеканал АТР. Тогда они не говорили, что вот мы вас закрываем, вы не будете работать. Они тоже создавали вот эти бюрократические какие-то лабиринты, да, проблемы и с получением лицензии. Да, проблемы с получением лицензии, придумывали различные вот эти перепоны, в результате чего лишили телеканал АТР лицензии на вещание. И мы тогда вынуждены были выехать на материковую часть Украины. Сегодня финансирование телеканала АТР перекрывается Министерством по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Гульсум, а якщо завтра в Україні створиться ще один АТР-2, як тоді, і будуть так само сидіти журналісти класні, такі як ви, такі як пан Шевкет, і будуть казати, а слухайте, а чому дають АТР-1, а не дають АТР-2, чи 3, чи 5? І як ви тоді будете на це реагувати? Розумієте, повинна бути державна, розумна політика доступу всіх мовників до державних коштів. От саме тому я і наполягаю на тому, що це має бути врегульовано законодавчо, щоб ні у кого не було жодних питань. Чому одним можна, а іншим не можна? От, наприклад, до мене звернулися недавно, не буду називати журналісти, кажуть, слухайте, а чому ми теж хочемо мати в своїй програмі кримську, так би мовити, платформу і кримську проблематику? А чому нам на це не дають грошей? А чому одним дають, а іншим ні? І питання, вибачте, ваших колег. І воно законне. Значить, ми повинні, як держава, відрегулювати це законодавчо, сказати так, ми, як Україна, допомагаємо кримсько-татарським каналам, таким, на таких-то підставах, за такою-то схемою. Всім зрозуміло і всім ясно. І тоді немає проблем. А інакше це просто, знаєте, десь схоже на деякі речі, які, не можна назвати об'єктивними. Ну, посмотрите, если в этом году не было такой статистики, в прошлом году, когда мы начали этот марафон, была статистика, сколько процентов украинские телеканалы в своих эфирах говорят о том, что происходит в Крыму. Если не ошибаюсь, это 0,05% было в неделю говорили про Крым. Телеканал АТР говорит только про Крым. И телеканал АТР – это телеканал коренного народа Крыма. Это не просто украинский телеканал, который просто говорит там немного про Крым. Мы только 100% говорим про Крым, про то, что происходит в Крыму. Поддерживаем культуру, связь с Крымом, поэтому ставить телеканал АТР на один уровень с другим украинским телеканалом, который выехал, который в неделю там может быть час-два, да, они там будут делать эфиры, посвященные Крыму, крымским татарам, но это не будет поддержкой языка коренного народа, культуры коренного народа, поэтому ставить на одну планку, я думаю, неправильно. Еще очень важно отметить, что АТР не несет абсолютно никакую коммерческую выгоду. Мы не преследуем никакие коммерческие цели, и свести производство программ к бизнес-конкуренции между другими коммерческими вещателями, это как минимум некорректно. Понимаете? Гульсум, те, що у нас деякі канали, які називалися українськими, були насправді російськими, ми, по-моєму, все знаємо, правда? І дуже добре, що нарешті наша влада дійшла до розуміння необхідності закриття таких каналів. Слава Богу. Вони, безумовно, не говорили про Крим навіть в будь-якому сенсі, чи то позитивному, чи то негативному, тому що для них це тема табу. А чому табу? А тому, що їм сказали з Росії, що Крим – це Росія, цю тему не чіпайте. Але крім цих каналів, є інші канали, які мають формально таке ж самое право, як и ваш канал. Так, безусловно, пане Володимире, смотрите, мы же не против, чтобы были предоставлены государственные деньги и финансирование, помощь другим вещателям, которые работают на территории временно оккупированного полуострова или Донбасса. Наоборот, в условиях информационной войны это нужно делать, это правильно делать, потому что мы находимся в противостоянии с агрессором, да? Единственное, что непонятно, почему это делает сегодня правительство Украины за счет денег АТР, которые были выделены для нас как субсидия. Их перераспределили внутри министерства. Непонятно, почему это делается за счет АТР. Я невеличке уточнення. Я не є адвокатом пана Резнікова чи міністерства, про яке ви говорите. Я кажу про це, що це не гроші АТР, а це бюджетні гроші.
Це бюджетні, Которые це наші, были выделены на АТР. це наші з вами бюджетні кошти, Звичайно. які мають бути законним чином перерозподілені. Ось про що мова. І я виступаю за те, щоб наша влада, яка розуміє значення вашого каналу, діяла не на принципах «цьому дам, а тому не дам», а діяла на принципах законності. Якщо ми хочемо мати результат, ми повинні стояти двома ногами на законних підставах. Ось про що мова. А те, що допомагати каналу чи каналам треба, ну в цьому немає жодного сумніву. Ми з вами ведемо, по-моєму, дискусію суто з формальних обставин, а не субстантивно. А давайте подумаем, что на законодательном уровне можно сделать, как можно закрепить, чтобы телеканалы, которые выехали из времен оккупированного Крыма, получали государственную поддержку, чтобы каждый год, потому что в прошлом году заведовало, можно сказать, или распорядителем финансов было Министерство культуры, до этого было Министерство социальной политики, в этом году Министерство по вопросам временно оккупированных территорий и реинтеграции. Вот каждый год нас в футболе то в одно министерство, то в другое. Как можно на законодательном уровне это закрепить, чтобы ежегодно этот вопрос не поднимался? Может быть, ваши какие-то рецепты есть? Шевкет, так от якраз про це і мова. А тут не треба бути академіком. Треба просто поставити це питання на засідання уряду одним міністерством, чи іншим, чи двома, чи трьома, знайти спільну мову, видати постанову і на цьому поставити крапку. Ось про що мова. Насправді питання 2-3 тижнів роботи, навіть якщо працювати не надто швидко. Але не треба, розумієте, треба це переводити в антиукраїнську позицію. Мовляв, українська держава виступає проти кримських татар. От я проти цього. Розумієте, давайте будемо объективными. А мы не говорим, что государство Украины выступает против крымских татар. В данном случае мы говорим о чиновниках, которые принимают вот эти решения, которые нам абсолютно непонятны и которые противоречат вообще понятию реинтеграции временно оккупированной территории или информационной стратегии, понимаете? Так от я і про це кажу, що давайте просто говорити про суть проблеми, яка лежить в абсолютно неполітичній площині, і не підтягувати під це політику. Це формальні речі, це, можливо, якась недолугість тих чи інших підходів, але бюрократичного характеру, але це не політика. І я би дуже просила, щоб ми тут чітко провели грань між одним і іншим, і тоді у нас буде нормальний діалог. Но вы же понимаете, что поддержка телеканала АТР – это политическое решение государства. Потому что телеканал АТР, который выехал с материковой части Украины, принял политическое решение и выехал на материковую часть. Це правильно. І от я про це і кажу, що нам треба врегулювати необхідність підтримки всіх тих каналів, які працюють для Криму і заради Криму, на відповідній законній правовій основі. І все буде нормально. Если продолжим беседу уже не про телеканал АТР, а в общем про украинскую политику в отношении крымских татар. Уже вот на протяжении 2016 года тогда еще президент Петр Порошенко обещал о том, что будет создана национально-территориальная автономия, законы о коренных народах, закон о статусе крымско-татарского народа. Зеленский уже обещал подписать указ о взаимодействии с Меджлисом. Но почему-то ни один из законов, ни один из указов не подписан, ничего не работает. В Крыму люди смотрят на это, которые ждали от Украины, что Украина, да, вот встанет на ноги, окрепнет, вернет свою территорию. Почему-то никаких действий нет, и у людей просто надежды тают на глазах. Что вы этим людям сказали бы? Я тут з вами, Шевкет, не погоджуся, що надій немає і нічого не робиться. Хоча, повторюю ще раз, я не є представником влади. Але я за все-таки такі зважені і, скажімо так, адекватні оцінки. Так, кілька років тема Криму, скажімо, не була в фокусі нашої зовнішньої політики. Але тепер, слава Богу, завдяки, до речі, першому заступнику міністра закордонних справ України. Кулеба Дмитрий. Не, имени Джипар, первый заступник. Я маю на увазі першій заступниці Неміль Джипарової. Зараз ситуація починає змінюватися. Ви знаєте, що на цей рік запланована дуже важлива зустріч в рамках Кримської платформи. Ви знаєте, що зараз ведеться, наскільки мені відомо, я сподіваюся, що мені відомо, те, що реально відбувається, серйозна підготовка міжнародна до цієї теми. В рамках цієї
платформи розробляються дуже конкретні речі, в тому числі і відносно підтримки медійної, інформаційної і так далі, всього того, що відбувається зараз і про що ми зараз з вами говоримо. Тобто, розумієте, при всіх тих очевидних нестиковках, про які ми з вами щойно говорили, ну, я думаю, треба все-таки бачити світло в кінці тунеля і не робити вигляду, що якщо от сьогодні нічогось нема, то значить цього нема. Ну так, на превеликий жаль, ми зараз не можемо якимсь, скажімо так, іншим, крім дипломатичним чином, відновити територіальну цілісність України і повернути Крим інакше, ніж дипломатичними засобами. От зараз українська зовнішня політика і держава, в принципі, працює над тими варіантами, які на сьогодні є доступними. Дуже добре, що вже до Росії починають на Заході ставитися по-іншому. Якщо ви проаналізуєте те, що відбулося зовсім недавно в Москві з візитом пана Бореля, то ви побачите, що у наших західних друзів і партнерів починає потрошку з очей злітати ота проросійська пілена, яка їм закривала ці очі багато-багато років. Слухайте, але не думайте, що це так просто. Я як дипломат вам кажу, будь-яке таке рішення готується і реалізується роками. Це не включити і виключити світло в кімнаті. Це зовсім інша технологія виробництва. І те, що ми поступово підходимо до того, що і до теми Донбасу, і до теми Криму, Захід починає розвертатися, так би мовити, трошки іншим боком і розуміє, що Росію треба карати, а не з нею домовлятися і вести діалог, то це теж те, що ми можемо говорити нашим, на жаль, заручникам, в прямому розумінні цього слова, і в Криму, і на Донбасі. І я думаю, що ви це робите на вашому каналі, тому що саме підтримування оцього розуміння, що боротьба триває і що вона просто набирає обертів, але поступово, я думаю, що в тому і є одне з завдань АТР, і я думаю, що ви розумієте це завдання. Хоча, безумовно, я не маю права втручатися жодним чином в вашу редакційну політику і визначати, що вам говорити, а що вам не говорити. Але це те, що, мені здається, варто доносити до наших людей в Криму, як українців, так і кримських татар, і всіх інших, хто там живе, і дати їм щонайменше розуміння того, що ми цю тему ніяким чином не забули, що ми розуміємо, що нам треба робити, але наступ сьогодні, вибачте, військовий не передбачається, ну тому що це є, на жаль, поки що об'єктивна істина, і ми проти неї йти не можемо. А от згуртувати і об'єднати зусилля і всередині України, в тому числі всіх медійників, і дати кожному можливість говорити про ці речі, кожному в своїй сфері, в своїй ніші і так далі. І зовнішні чинники, оце і є наше сьогоднішнє з вами завдання. Я думаю, що ми повинні не шукати точки, де ми можемо сказати, а от ви там такі, а ви там сякі. Да ні, це буде грати якраз на руку Москви. А нам треба знайти ті речі, які нас об'єднують, і які роблять нашу роботу значно ефективнішою. Ось про що мова. Продолжая эту тему, хотел бы сказать, вот многие крымские татары говорят о том, что признание крымских татар коренным народом именно на законодательном уровне, мы знаем, что в 2015 году или в 2014 Верховная Рада признала крымских татар постановлением просто, ну, как факт. А что права, обязанности, гарантии предусмотрены для коренных народов, у нас нет до сих пор закона. Также по поводу автономии, если была бы национально-территориальная автономия, то для Украины это был бы большим козырем. Но почему-то Украина... на международной площадке и на крымской платформе, я думаю, что Украина говорила не просто возвращая территорию, а территорию, где живет коренной народ, территорию крымских татар. Тогда, я думаю, мировая общественность смотрела бы на эту ситуацию немного по-другому. Как вы считаете? Так от, для чого і створена ця Кримська платформа, і для чого цим займається МЗС? Поправлю, просто, как бы сказать, для Украины это домашнее задание, которое Украина не выполняет. С каким домашним заданием Украина придет на крымскую платформу, что сделала Украина для освобождения Крыма, какие законодательную, нормативно-правовую базу подготовила. Почему-то никаких движений в этом вопросе мы не видим. Ну и эти вопросы плюс сейчас перечислены, как мы заметили в начале нашего эфира, в резолюции Европейского парламента, то есть европарламентарии призывают принять эти решения. Знову з вами не погоджуся, тому що не можна сказати, що ми нічого не зробили для того, щоб не прийти до цієї зустрічі з порожніми руками.
А чому ви забуваєте про всі ті скарги, які подані до міжнародних судовых инстанций? А мы не забываем, мы говорим, что принятие еще вот этих решений укрепило бы намного позиции Украины на международных площадках. Гульцум, а чому вам не запросити, скажімо, там, пана Разумкова до вас в студію на дискусію, чи, скажімо, представників теперішньої нашої головної фракції в парламенті, и не поставити им такие питания? А мы задаем, безусловно, у нас и Разумков был в эфире недавно, с которым делала интервью журналист Евгель Мусаева, и «Слуги народа» практически каждый день включаются к нам в эфир. Все высказывают свою поддержку, все говорят, да, мы поддерживаем, мы готовы, но как-то слова, к сожалению, разбегаются с действием. Ну, ви хочете, щоб я пообіцяв вам прийняття закону від імені... Нет, возможно, посодействовать, да. Звичайно, ні. Нам цікава ваша думка щодо з цього приводу. Думка моя така, що все, що потрібно робити для того, щоб об'єднати наші внутрішні і наші зовнішні, так би мовити, зусилля, оце треба робити. І робити таким чином, щоб це допомагало нам просуватися до мети. А фіксація на чомусь одному і представлення це як, власне, єдиного способу просування вперед, мені здається, не є надто продуктивним. А відносно того, що ми до цього прийдемо, я думаю, в цьому немає ні в кого жодного сумніву. Питання, чому влада цього не робить, це питання до влади, а не до мене. Пане Володимире, вот хотели с вами еще обсудить вот такую новость. Сегодня министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил, что Москва готова к разрыву отношений с Евросоюзом. Он сказал, что, вот такая у него цитата, «Исходим из того, что мы готовы». Давайте послушаем сейчас его прямую речь и обсудим. Мы исходим из того, что мы готовы, если мы еще раз увидим, как мы уже почувствовали не единожды, что в каких-то областях накладываются санкции, которые создают риски для нашей экономики, в том числе в самых чувствительных сферах. Да, мы не хотим изолироваться от мировой жизни, но надо быть готовым к этому. Хочешь мира, готовься к войне. Помните, недавно на Давосском форуме, если я не ошибаюсь, президент России Путин тоже открыто заявлял и говорил, что новые санкции порождают новые войны по всему миру. Вот это заявление Лаврова – это продолжение этих открытых угроз? Гульцум, ви ж прекрасно знаєте, що російська зовнішня політика, вона завжди стояла, щонайменше однією ногою на шантажі і брехні. Так. Це те, що є традиційним, те, що не змінюється впродовж століть. Тому тут нічого нового немає, не треба шукати якихось відкриттів Америки. Це чергова спроба росіян в черговий раз залякати Захід тим, що якщо ви не хочете, дивіться, тоді будете самі з собою. А куди вони без того на Заходу дінуться? Якщо дивіться, 30% того газу, який вони експортують на Захід, отримує Німеччина. Це відомі факти, тут нічого нового немає. То скажіть, будь ласка, якщо Німеччина скаже, знаєте, не будемо ми купувати ваш газ, купимо американський, куди вони дінуться з цим своїм газом? Що вони будуть робити без Європи, куди вони продають свій газ, нафту, метал і таке інше? Тому це черговий блеф, це чергова спроба сказати, що ми великі, ми особенні, і нікуди ви від нас не дінетеся. Але, ви знаєте, мені здається, і це дуже важливий висновок, який поступово приходить до, так би мовити, розуміння наших західних партнерів, що з режимом Путіна жодні домовленості і жодні результати є справою безнадійною. І я думаю, що зараз на Заході почали поступово розуміти, що
цей режим є недоговіроздатним. Скажите, а в чем вы это прослеживаете? Вот как это понять, что они действительно начали понимать, что вот эта вот политика умиротворения агрессора, она уже не действует, и что с Путиным договориться нельзя? Если даже вспомнить последний визит Жозефа Борреля в Москву, ну правда, это же была провальная история. Так от, ви знаєте, в дипломатії є такі речі, про які прямо не говорять, але які спеціалісти відчувають по всьому. По поведінці, по заявах, по певних, так би мовити, знаках. От зараз з цього того, що відбувається навколо Росії, видно, що і в Росії зрозуміли, що з ними більше, власне, гратися в діалог, мабуть, не будуть. І якраз візит Борреля був, мені здається, однією з останніх краплинок, після чого, власне, ця лінія на реальне згортання будь-яких серйозних відносин з Росією набиратиме чинності. Плюс не забудьте таку недрібну деталь, як прихід до влади США нової адміністрації, яка не буде більше гратися в ці ігри з Російською Федерацією, і чітка заява президента Байдена, що той попередній час закінчився, є тому так само серйозним підтвердженням. Тому я думаю, що нам потрібно, дорогі колеги, запастися терпінням, розуміти, що правда на нашому боці, що те, що відбувається з Росією, їй же буде шкодити найбільше. І своїми активними діями підштовхувати до того, щоб російський оцей автократичний режим поступово, але невпинно підходив до свого кінця. І от я закликаю, і в тому числі і вас, ваш канал, робити все для того, щоб і в Україні, і в світі розуміння того, що московський режим є ворогом не лише України, не лише українців, не лише кримських татар, а взагалі цивілізованого світу, щоб цей меседж був щоразу сильно донесений як до нашої внутрішньої аудиторії, так і до зовнішньої. І я хотів би, щоб саме ваш канал в цьому плані був одним з найактивніших, тому що без перемоги над Росією, в такому широкому розумінні цього слова, ми навряд чи зможемо повернутися до тих тем, про які ви сьогодні в тому числі говорили. Про швидке повернення Криму знову в Україну, про права кримськотатарського народу, про те, що ми маємо спільно будувати потім наш дім, який називається Україна, вільна і демократична Україна. Ну, я хотел бы спросить, если можно, коротенький ответ, остались ли у Европы рычаги влияния на Россию? Вот мы видим, слышим заявление Лаврова, на что они готовы. Европа чем-то может ответить? У Європи і у Америки, я тут би казав би не про Європу, а про Захід, пане Шевкете, є мільйон можливостей поставити Росію на коліна протягом кількох місяців. Чого немає, це немає політичної волі до такого рішучого кроку. Але я думаю, що навіть і нерішучими кроками, навіть напівкроками поступово, але російський режим буде ослаблений, знекровлений і в кінцевому рахунку розвалиться під тягарем власних проблем. Тому, повторюю ще раз, не втрачаємо надії, не втрачаємо ентузіазму, працюємо на нашу спільну мету і робимо це в тому числі і на вашому каналі, і в тому числі українською мовою. Чого я вам дуже дякую. Дуже бажаю, бо в Криму живуть не тільки російськомовні громадяни, там живуть україномовні громадяни, там живуть кримські татари, які так само, я думаю, з часом будуть говорити в тому числі і українською мовою, а не тільки мовою агресора. І я думаю, що це ми повинні робити постійно і регулярно. Дякуємо дуже, пане Володимире. Володимир Огризко був з нами на прямому зв'язку. Çok sağ olunuz.
Сегодня, знаешь, Шевкет, еще появилось несколько таких важных новостей, с которыми, я думаю, нужно поделиться с нашими зрителями. Да, с Организацией Объединенных Наций. Соединенные Штаты и Европа на заседании Совета Безопасности ООН обвинили Россию в блокировании любого решения конфликта на востоке Украины. Обвинения прозвучали во время видеоконференции Совбеза ООН, созванного Москвой по случаю 6-й годовщины Минских договоренностей, подписанных в феврале 2015 года о прекращении войны на Донбассе. Совместную декларацию, осуждающую продолжающуюся нестабильность в Донецкой и Луганской областях, опубликовали европейские члены Совета Безопасности, а также Германия, которая вместе с Францией выступила посредником при подписании Минских соглашений между Москвой и Киевом. Давайте послушаем постоянного представителя США при Организации Объединенных Наций. Росія має негайно припинити агресію на сході України і припинити окупацію Криму. Ми закликаємо Росію вивести свої сили з України, припинити підтримку своїх маріонеток та інших збройних формувань та виконати всі зобов'язання, взяті на себе в рамках Мінських угод. Ну, это было заявление американского дипломата, но Россия тоже участвовала, и Россия, как Гульсум сказала, созвала это заседание. Давайте послушаем ответ российского представителя Небензи на это заявление, требования американского дипломата. Россия ли оккупировала Украину? Или, может быть, саркастически вопрошал он, Украину оккупировала Россию? На этот вопрос есть простой ответ. Украина оккупировала Украину. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории. Очередным бредом отметился российский представитель ООН. С нами сейчас на прямой связи Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го созыва. Пане Бориславе, вітаємо вас. Витаю вас. Витаем. Только что вы слышали заявление Василия Небензи, представителя России при ООН. Что вы скажете на его заявление? Он говорит, что Украина оккупировала свою территорию и воюет на своей территории, а Россия тут ни при чем. Можно ли это как-то прокомментировать? Вибачте, я не є профільним психіатром або психоаналітиком, а також я не дуже досвідчена людина по аналізу, хто і що вживає, що має такі наслідки. Тому тут треба все-таки звертатися до професійної допомоги, щоб йому хтось порадив якесь лікування або щось інше. Але те, що людина живе в якомусь своєму світі або відверто бреше, і тоді він покидьок. Ну, треба розуміти, або хвора людина, або покидьок. Іншого немає. Тому комментувати якось інше це неможливо. Вы в ПАРЕ тоже были представителем Украины в прошлом созыве, и такие же подобные заявления были от российских представителей, от российских депутатов Госдумы. Практически аналогичные заявления. Как европарламентарии реагировали на них? Верят ли вообще российским дипломатам, российским депутатам, которые представляют Россию? Ті, хто хочуть, вірять. Кажу відверто. Ті, хто не можуть розібратися, якщо тільки прийшли, вони тоді занурюються в питання. Але більшість розуміються, що це відверті маніпуляції і намагання перекласти свою провину на іншого. Я думаю, что не стоит тратить эфирное время на обсуждение действительно такого бреда, которое прозвучало из уст Небензи. Давайте перейдем к основной новости, которую мы бы хотели с вами обсудить. Это резолюция Европарламента, которая была вчера принята и подтверждена. Вот что вы думаете относительно этой резолюции? Вот что она означает сегодня для нас, для крымских татар, для Украины в целом? Ну, по-перше, це позиція, вона каже про те, що Україна не позбавлена підтримки Європи. Це дуже важливо для нас. Але там є велика кількість критики. Від того, що зараз ми не бачимо, Європа не бачить, на жаль, потужного руху реформ, до того, що немає фінансування в бюджеті на 2021 рік, фінансування, наприклад, Кримсько-татарського каналу АТР. Від того, що їм не дуже подобається, що відбувається в Україні, до того, це про критику, що є зобов'язання перед
етнічними народами, які є корінними народами України. І це проблема, це велика проблема, яку, на жаль, зараз не дуже хочуть вирішувати в Офісі президента. А як відомо, вся повнота влади зараз саме у президента. Парадокс, почему европарламентарии понимают, насколько это важно, а украинские власти нет? Українська влада все розуміє. Давайте відверто казати, вона все розуміє. Вона не хоче лише. Знаєте, є така приказка, коли люди роблять гарну міну при поганій грі. От зараз це відбувається на Банковій. Вони кажуть, да ні, давайте будемо розбиратися, там десь гроші незрозумілі, ми не бачимо якісь відповіді, ми не можемо зрозуміти, хто взагалі дивиться цей канал. Вони будуть придиратися до цього. Але чомусь, коли їм кажуть, скажіть, будь ласка, а що там відбувається з телеканалом «Дім», який взагалі ніхто не дивиться? Мовчать. Скажіть, будь ласка, а що там з непрозорим фінансуванням? Мовчать. Скажіть, будь ласка, а що там? Мовчать. Їм дуже цікаво все ж таки позбутися деяких каналів, які не є їх сателітними і які відверто критикують їх. Ну, я б не казав, що це м'яка позиція. Це така позиція не відверто патріотична. Це позиція, є таке російське слово, соглашательства. Це така позиція, коли ти намагаєшся якось примирити свого ворога для того, щоб він якось тебе не дуже сильно ображав. Але з Путіним та Росією так не вийде. І коли в Росії хочуть закрити канал АТР, а Україна йому в цьому допомагає, то в мене з'являється єдине запитання. А хто диригує цією історією? Хто є замовником? Якщо замовники в Кремлі, то хто виконавець тут? І цікаво, чи розуміється Зеленський взагалі, що його зараз ставлять в таке дуже незручне становище. Я не впевнений в цьому, тому що він людина необізнана, він дійсно не розуміється на багатьох питаннях. Це людина, яка ніколи не займалася політикою і за 2 роки не змогла стати політиком. Хоча й отримала мандат довіри від українців і є президентом України. Ми маємо і далі профана, який очолює Україну. Тож, що я можу сказати? Владі зараз скоріш більш цікаві шоу, ніж якісь ефективні дії. Вони за ефектні рухи, а не за те, щоб все робити як треба. А Європа від відосиків давно відійшла, вона до цього не підходила. Європа хоче бачити, що відбувається, яка стратегія, за рахунок чого, яких кроків можна отримати те чи інше. І головне, Європа хоче розуміти, що Україна не тільки партнер, а партнер, який обіцяє і виконує свої зобов'язання. Не тільки перед європейцями, а ще й перед своїм народом. Скажите, а вот эта резолюция, которая была принята в Европарламенте, вот она обязательна ли для выполнения как условие вступления в Европейский Союз? Или же все-таки она носит рекомендательный характер? Ну, мы понимаем, да, формально они не могут ставить ультиматум перед Украиной, так как она не входит в Европейский Союз. Но вот в неформальной форме они же могут так сделать? Дивіться, Хульзон, дуже просто приклад покажу. Ви можете зі мною мене вивести в ефір, але якщо я відмовлюсь розмовляти, то це не потрібно. Я буду мовчати в ефірі. Те ж саме і тут. Можна не виконувати рекомендації. Тоді треба казати відверто «до побачення, Європа». Тому це ті самі рекомендації, виконання яких обов'язкові. ПАРЄ є органам, наприклад, який може тільки рекомендувати, але в будь-якій країні розуміють, що ці рекомендації обов'язкові для виконання. Те ж саме і Рада Європи. Коли вона щось рекомендує, то вона вірить в те, що її почують, виконують рекомендації задля того, щоб досягнути спільної мети. Іншого шляху немає. Якщо нам не потрібна Європа, якщо наша мета – це Сибир, то треба про це казати. І казати, що ми не будемо взагалі нічого робити, те, що роблять в цивілізованих країнах. Ми кажемо «до побачення антикорупційній політиці». Ми кажемо «до побачення прозорій політиці призначення на посади». Ми кажемо «до побачення демократії та свободі слова». Ми кажемо «до побачення всьому».
йдемо шляхом Росії або Білорусі, або ще Туркменістан є. Теж така країна, яка дуже гармонійно може вписатися в цей рядок. Або ми кажемо, що ми готові еволюціонувати, ми вдячні за те, що нам кажуть, що робити, готові виконувати, щоб стати частиною європейської спільноти, як це робили інші країни, як, наприклад, це зробила Польща. І ставши частиною, вже мати надійне партнерство та захист. Вы правильно сказали, что Европейский Союз в своей резолюции показал Украине курс, куда двигаться, и акцентировал на том, что телеканал является телеканалом коренного народа и говорит о том, что необходимо для поддержания этого народа выполнять те-то условия. И реакция Министерства по реинтеграции временно оккупированных территорий не заставила себя долго ждать. Через пару часов на сайте Минтота появилось заявление, что они поддерживают эту резолюцию. Но все-таки телеканал АТР, как телеканал коренного народа, ставят в один ряд с другими телеканалами, которые должны участвовать в конкурсах. Они не поняли резолюцию или просто делают вид, что не хотят понимать? Вони продовжують свій вектор. Вони вважають, що якщо вони не будуть реагувати на європейців, то це їм пройде, як завжди, як в Україні. З нас дуже часто люди кажуть, бачите, там крадуть, вони мовчать. Бачите, призначили кума, друга, свата, родича, ставленика якогось олігарха, вони мовчать. Ви бачите, що відбувається? Вони мовчать, але це в Україні. З Європою буде інший результат. Рано чи пізно Європа може втомитися і скаже, як, наприклад, сказала зараз Грузія, яка відкликала свого посла після того, як Україна показала недружню позицію, відкликала для порад, але до Києва посол Грузії не повернувся. Те ж саме може бути з Європою. Вони не будуть відкликати послів, але вони зменшать або зупинять спілкування з Україною, комунікації і співпрацю. Таке вже було під час Януковича, хто забув. І таке може бути і зараз. І тоді нас будуть дуже активно підштовхувати до Росії. Ще раз кажу, будь-які такі, знаєте, дуже важкі стосунки з Європою, це тільки мають на собі мету тільки одну – підштовхувати нас до Росії. І ще одне. Ми хочемо повертати Крим чи не хочемо? Якщо ми хочемо повертати Крим, ми повинні мати інструментарій для цього. І канал АТР є одним з тих самих інструментаріїв, який допомагає це. Він інформує кримських татар, які знаходяться зараз на окупованій, анексованій території. Він допомагає українцям, які хочуть повернутися до своєї неньки України, під контроль материкової України. Він дає інформацію. Він є одним з тих каналів, які дійсно дивляться. Але скажіть мені, будь ласка, чи розумно знищувати канал, який є, якщо замість нього навіть немає чим його замінити? Ми ж знаємо, як, наприклад, з тим самим телеканалом «Дом», який дуже хотів зробити Зеленський. Його не дивляться взагалі. Більше того, його глушать, і в Донецьку і Луганську його не дивляться. Його неможливо дивитися. Тож, давайте скажемо відверто. Це що завгодно, але не виконання європейських рекомендацій, не захист кримсько-татарського народу, не можливість визволяти Крим. І головне, це має на меті, мабуть, задовольнити бажання Кремля. Не більше. Но эти желания Кремля, они могут не заканчиваться, они имеют свойство не заканчиваться. Сегодня закроют телеканал АТР, завтра откроют Северокрымский канал. Откроют Северокрымский канал, закроют Меджлис. Закроют Меджлис, возобновят товарооборот с временно оккупированным Крымом. Возобновят товарооборот, а европарламентарии нас скажут, а что это вы? Ну идите тогда, что мы санкции-то вводим? Понимаете? Это же может не заканчиваться. Это вообще... Гульсум, Шевкет, послухайте, я хочу, щоб ви зрозуміли. Я зараз спілкуюся по одному кейсу, яким, на жаль, не займаються в нас ті органи, які повинні займатися. Їм повинні займатися Служба безпеки України, Міністерство іноземних справ, Офіс Президента, наша делегація в парламентській асамблеї, але займаюся я, тому що до мене звернулися. І мене наші партнери в парламентській асамблеї запитують,
Борислава, ми з тобою, товариші, все розуміємо. Де активна позиція держави, яка показує, що вона хоче досягнути цього? Де підняття цього питання на всіх площадках? Де важливі заяви від офіційних осіб? Їх немає. І тому вони не можуть зрозуміти, кому це більше потрібно. Якимось пересічним громадянам Бориславу Березі чи дійсно керівництву держави України. Так ж саме і тут. Задовольняти можна дуже довго, особливо якщо дивитися в очі Путіну і бачити що там щось, окрім бажання знищення України. Ну хтось дивиться і бачить там, що війна закінчилась в чиїсь голові, що Путін хоче миру чи ще чогось. А кожного дня повідомлення з фронту, що в нас або поранений, або загиблий. І я не знаю, куди дивиться президент, в які очі, якщо він не бачить, що відбувається. Вот сейчас в Литве, вы знаете, всерьез рассматривают необходимость целевой поддержки для нашего телеканала. Это же эвакуация телеканала. Да, эвакуация, и там даже здание уже предусмотрели, подготовили, вот уже канцелярия. Вибачте, але це ганебно. Якщо так вот я же говорю, если это не позорище для государственных деятелей, то вообще что может быть для них позорищем? Я просто боюсь себе представить, правда. Дивіться, я можу сказати, що коли наші британські колеги кажуть про те, що навколо Зеленського є велика кількість поплічників олігархів та агентів Кремля, вони кажуть про це. Коли вони кажуть, що в фракції Зеленського є представники кремлівських служб, а Зеленський мовчить, про що ми можемо казати? Ну, бачите, людина не розуміється, що відбувається. Єдине, що прийде час, я сподіваюся, і це зміниться. Але ганебно, коли Україна не може захистити своїх своїми силами. Це ганебно. Хоча має потенціал. І якщо так відбудеться, що ви вимушені будете переїхати до іншої країни, то я хочу сказати, що це ганьба буде на європейському рівні. Вот, кстати, сегодня мы сейчас обсуждали с Владимиром Огрызком последнее заявление Сергея Лаврова, значит, министра иностранных дел России, который сказал, что, в принципе, мы готовы разорвать дипломатические отношения с Европейским Союзом. И вот он сказал такую фразу, что если хочешь мира, готовься к войне. Ну, что это? Хочу нагадати, що недавно Путін в Давосі сказав те ж саме. Він сказав, що якщо буде напруження навколо Росії, то будуть з'являтися нові війни. І він це відверто каже, попередив. Да, Росія готується до війни. Війна майже неминуча, і ми можемо жартувати, що та ні, це перебільшення, та ні, це таке, знаєте, якісь Касандри або, не знаю, якісь... волхви щось нагадали. Ні. Росія готується до війни. Дивлячись на зменшення внутрішньої підтримки, Кремль намагається зараз знайти нового ворога. І, наприклад, спільний Захід, такий об'єднаний, це найкраще. Росіяни будуть розповідати, дивіться, нас хочуть знищити. Ми останній бар'єр. Росія, руський мір. Ми повинні захищати себе. Саме тому є небезпека війни. Але зараз є дуже цікава історія. Хочу нагадати, що донька Путіна живе у Голландії, донька Лаврова у Нью-Йорку, донька Піскова у Нью-Йорку, у Відні живе, якщо я не помиляюся, у Слуцького хтось там з родичів. Вони не в Росії живуть. Тому бомбувати... Пропагандисти в Італії. Так. Соловйов біля озера Комо, як пам'ятаємо. Вони не будуть бомбардувати Європу, Сполучені Штати Америки. Ні. Що ви? Вони будуть відіграватися на Україні, може Польщі, країнах Балтії. І оце велика небезпека. Ми всі це розуміємо. І головна проблема в тому, що Європа дуже повільно починає розуміти, наскільки велика небезпека тої майбутньої війни. Ми всі повинні розуміти, нам не потрібна війна, ми її не хочемо. Але вона більш ніж реальна, більш ніж.
А Россия уже тот самый зажатый медведь или еще не дошли до той стадии, что вот именно психовать и разрывать всех вокруг, всех минулих? Ні, поки що ні. Але дивіться, восени в них будуть вибори. Офіційна підтримка Путіна та його партії біля 30%. Тож неофіційна це 12-15%. Ну, какое это имеет значение в Росії вообще? Я поясню зараз. А він може програти вибори. Для того, щоб виграти вибори, йому потрібна маленька, але переможна війна. Або якісь потужні рухи на покращення життя росіян. Він не може покращити життя. Економіка стогне під санкціями, є великі проблеми. Є Крим, який дотаційний, якому треба вода і все інше. Але треба щось робити. І він може намагатися через війну утриматись у владі. Це він не буде першим в історії людства, хто це робить. Тому небезпека є. Головне питання, чи дасть йому Сполучені Штати, це НАТО, ну і Європа, це зробити. І головне, щоб Україна не стала тим полігоном, на якому росіяни захочуть показати свою міць. Дякуємо дуже, пане Бориславе. Чохсагол у нас Борислав Береза, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Ну а сейчас к нашему эфиру присоединяется народный депутат України з фракції Європейської солідарності Ірина Фріз. Пані Ірино, вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня. Ну, вы включаетесь в марафон, Сейф АТР «Голос Крыма» має бути в эфире. Как вы думаете, почему сегодня правительство Украины в лице Минреинтеграции, лишая телеканала АТР, единственного крымско-татарского, финансирования, фактически дискриминирует крымско-татарский народ? Я вважаю, що це дуже прикра ситуація, коли держава Україна, в якої було окуповано Крим, сьогодні не спроможна знайти відповідне фінансування для підтримки єдиного каналу кримсько-татарського як корінного народу, для того, щоб забезпечити інформаційну присутність і повідомлення цієї України про те, що відбувається на півострові. Мы к тем народным депутатам, которые включаются в наш эфир, просим их как-то на законодательном уровне повлиять или попробовать решить этот вопрос, потому что каждый год телеканал АТР с начала года сталкивается с проблемой блокирования финансирования. И каждый год власти, министерство, которое является распорядителем средств, изобретает для нас велосипеды и говорят: попробуйте вот получите деньги, которые депутаты для вас уже предусмотрели. Каким-то образом можно ли предусмотреть гарантии для телеканала АТР, чтобы этих ситуаций, этих проблем больше не было? Я думаю, що новостворена міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» має всі можливості і зобов'язана ініціювати розгляд подібного питання і законодавче його врегулювання. Адже ви абсолютно праві, що кожного року і минулий рік, і цей рік ви стикаєтесь з тим, що якісь перепони заважають вам робити і здійснювати мовлення. Тому ви абсолютно праві, потрібно врегулювати це на законодавчому рівні або закріпити нормативними актами, які більше би не дозволювали маніпулювати фінансуванням, яке має бути спрямоване для того, щоб мовлення телеканалу АТР було безперебійним. А скажіть, як це можливо зробити? Який це механізм повинен бути? Дуже погано вас чую, я перепрошую. Алло, зараз чуєте? Алло, да. А какой это должен быть разработанный механизм, который бы гарантировал финансовую помощь для телеканала АТР? Как это должно выглядеть стратегически? Я думаю, що це має бути цільова програма, яка передбачає фінансування виключно на телеканал АТР, яка має бути закріплена в державному бюджеті і фінансуватися відповідно виділених коштів кожного року. Дякуємо дуже, пані Ірина. Ірина Фріз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо за підтримку. Чохсагол у нас. Что у нас дальше? Да, у нас еще должно быть несколько включений. Пока мы ждем включения к нам в эфир, в частности, вот должны включиться народные депутаты из фракции «Слуга народа». И не только. Вот сегодня мы с тобой говорили, Шевкет, про заседание Совета Безопасности ООН, где вот Соединенные Штаты Америки
представители Соединенных Штатов Америки выступали. И вот помимо того, что говорили про минские договоренности, которые тормозит Россия, еще и говорили про Крымскую платформу, которую инициировал президент Владимир Зеленский. У всех на устах сейчас. Да, естественно, набирает обороты. И вот на заседании, значит, Совета Безопасности там представители Соединенных Штатов поддержали инициативу создания Крымской платформы. И вот что там сказали. Давайте послушаем постоянного представителя при ООН от Соединенных Штатов. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримку наших українських партнерів у їхніх зусиллях щодо збереження суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності. Ми вітаємо ініціативу української Кримської платформи і сподіваємося, що партнери-однодумці розглянуть можливість приєднатися до цих дипломатичних зусиль, аби дати відсіч російській агресії, а також чітко наголосити, що міжнародне співтовариство не потерпить жорстокої російської окупації. А к нашему эфиру сейчас присоединяется народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Мар'яна Безугла. Пані Мар'яна, вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня. Пани Марьяна, витаемо. И смотрите, мы сегодня уже вот на протяжении 2 недель говорим про финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал. Министерство, которое является распорядителем средств, которые в бюджете депутаты, то есть вы предусмотрели для финансирования нашего телеканала, блокирует и говорит, что эти деньги не для нас. Как вы думаете, каким-то образом можно отрегулировать этот вопрос? Возможно, есть механизмы, чтобы министерство не блокировало те средства, которые депутаты заложили для телеканала АТР? Ну, вы сейчас так описали ситуацию. Честно говоря, я не следила там последний месяц-два даже. У нас было очень много тех или иных проектов в Комитете по нацбезопасности. Если действительно возникла снова такая проблема, и она не связана там с недостаточной подачей документов или еще что-то, то, пожалуйста, я готова помочь, обращайтесь. Соответственно, я тогда прокоммуницирую с министерством, в чем там дело, и дополнительно прокоммуницирую с коллегами. Но я ситуацию вкратце объясню. Министерство говорит о том, что в бюджете, в последней версии, который был принят, бюджет 2021 года, не указано, что эти деньги предусмотрены именно для телеканала АТР. Но когда разрабатывался проект бюджета, наши специалисты телеканала работали с депутатами из бюджетного комитета, с Министерством финансов, и именно заложили финансирование для телеканала АТР, но в последней редакции, почему-то, не знаю, кто-то из депутатов, возможно, предложил, убрали формулировку, что для телеканала АТР. Из-за того, что мы, когда оговаривали теперешнее подключение, это была тематика именно резолюции Крымской платформы. Если да, мы и до этого тоже дойдем. Финансовых проблем, то я дополнительно уточню, поговорю с коллегами, если действительно такая проблема, она не связана снова-таки с подачей документов, с оформлением, а именно это такая финансовая несправедливость со стороны министерства, мы попытаемся помочь со стороны парламента. Угу. Да, дякуємо вам за позицию вашу. Пани Марьяна, и действительно про резолюцию еще хотели с вами поговорить, которую вчера приняли в Европарламенте. Вот что она означает сегодня для Украины? Но напомню и зачитаю, что Европейский парламент, он поддержал идею в общей сложности развития Кримської платформи і, цитата, вважаю важливим залучити Меджліс кримсько-татарського народу як єдиний міжнародно визнаний представницький орган кримських татар до деятельности всей платформы. То есть в общей сложности это можно считать такой, на этом этапе некоторой победой в силу того, что общие усилия как парламента, так в первую очередь это администрация президента и Кабмин дали возможность достичь того, что Крымская платформа уже это действительность, и есть поддержка от стран, есть поддержка от Европейского Союза, есть понимание, насколько это связано и с проблемой крымско-татарского народа, так что дальше двигаться важно,
и возможно, и что мы будем делать в 2021 году. Ну и в частности, в резолюции Европарламента европарламентарии призывают сегодня власти Украины принять ряд важных решений. Это и вопрос финансирования телеканала АТР, это и принятие закона о статусе крымско-татарского народа, это и закон о коренных народах Украины, это и внесение изменений в Конституцию Украины о крымско-татарской национально-территориальной автономии. Это то, к чему призывают сегодня в европарламентарии в своей резолюции. Готова ли к этому сегодня украинская власть? Есть ли политическая воля у народных депутатов, в частности у вас? Но относительно конкретных законодательных инициатив это больше такая дискуссия в середине комитетов, но я не вижу препятствий к тому, чтобы в таком направлении вообще работа парламента развивалась, но не могу сказать вам как бы за весь парламент, естественно, и даже за нашу фракцию. Лично я поддерживаю эти инициативы. В принципе, и буду готова в этом плане проработать. Ну, это домашнее задание для Украины. То, что нужно сделать даже перед Крымской платформой, я думаю, это будет большой козырь для Украины, показать международной общественности, что мы со своей стороны все, что могли для освобождения Крыма, сделали. Поэтому я думаю, что это очень важно. Я думаю, что депутаты тоже понимают важность этого вопроса. Давайте будем помнить, что идея Крымской платформы в общей сложности, вот она совершенно новая, мы ее проработали и продвигаем, потому, учитывая то, что, к сожалению, последние года до этого вопрос Крыма уже не поднимался практически. Соответственно, это как раз та дорожка, по которой можно прийти к политическому, к такому коммуникационному, мирному, потому что это дипломатическая платформа решению тех или иных составляющих конфликта. Ну и, конечно же, сакцентировать на роли России как агрессора, которая заняла территорию и все те нарушения, которые имеют место. Пани Марьяна, и последний вопрос. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас надежда, уверенность на то, что Крымская платформа соберется, приедут мировые лидеры, представители, дипломаты, эксперты и не разойдутся, просто поговорив? И будут какие-то дальнейшие действия, будут проработаны, алгоритм каких-то действий, или просто будет саммит ежегодный, собрались, поговорили про Крым, разошлись до следующего года? Конечно, это зависит от всех нас, но, уверяю вас, наша команда максимально проактивна, и нет никаких причин внутренних и в общей сложности там и внешних, чтобы эта проактивность шла на убыль, она будет только інтенсифіцироваться. Дякуємо дуже, пані Мар'яна. Мар'яна Безугла, народний депутат України, фракція «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. Ну, а к нашему эфиру сейчас присоединяется член Меджлиса крымско-татарского народа, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра Искендер Бариев. Искендер ага, селям алейкум. Алейкум селям, Искендер ага, вот эту резолюцию, которую вчера приняли в Европарламенте, называют историческим событием. Вот в частности у нас, вот мы вчера с Айдар ага в этой студии обсуждали этот вопрос и говорили, что действительно это победа. Раскройте, в чем она заключается? Ну, скажем так, я все-таки хочу быть прагматиком, и я остаюсь прагматиком, особенно в международных отношениях и во взаимоотношении, скажем, Украины со своими партнерами, и во взаимоотношении, и в контексте, в том числе, крымско-татарского вопроса. Поэтому, когда мы говорим о данном вопросе или о данной резолюции, конечно же, можно сказать, что это победа, потому что, с одной стороны, это впервые, когда, скажем, в резолюции Европарламента, это все-таки, мы же понимаем, что это достаточно мощный субъект, это актер международных геополитических процессов, отдельно и более конкретно, и очень четко и конкретно стоят задачи. Но
когда мы говорим в том числе и о принятии закона о коренных народах, когда мы говорим о законе о статусе крымско-татарского народа и в том числе изменения в Конституцию. Также там затронуты ряд еще других направлений, связанных с нарушением прав человека и так далее. Но в первую очередь мы должны понимать, что данный документ, он несет рекомендательный характер. И поэтому, когда мы говорим о рекомендациях, то, соответственно, конечно же, с одной стороны, Украина может выполнять, а может не выполнять. Но мы понимаем, какие последствия невыполнения? Естественно, она будет нести рекомендательный характер. Европейский Союз же не может заставить Украину делать или принимать те или иные решения. Они только через свои предложения могут как бы говорить, вот сделайте вот это, как домашнее задание, да, то есть направлять в курс, если вы хотите в Европейский Союз. Ну или если не делаете, значит, ну как бы не делаете. Вот как раз дело в том, что я не исключаю, что завтра найдутся некие эксперты в Украине или некие политики, которые скажут о том, что это вмешательство во внутренние дела Украины, это в том числе и конституционные вопросы уровня Конституции и так далее. Но с другой стороны, вы правильно сказали, Гульсун как раз-таки немного опередили того, к чему я вел. Да? Мы сейчас вот говорим об определенных исторических процессах. Извините, я вас перебью. Сама Украина ищет место в геополитическом пространстве и, соответственно, ищет место именно в союзе с теми, кто постоянно или системно может помогать Украине. Эскендер, вы можете повернуть камеру, пожалуйста? Принимается в контексте соглашения об ассоциации с Украиной, то, конечно же, для Украины очень важно, потому что это имиджевого характера уже становятся вопросы, очень важно все-таки исполнять те рекомендации или выполнять те рекомендации, которые ставят перед Украиной. И поэтому... Эскендер, алло. Видимо, поправляют камеру, насколько я поняла. О, Эскендер, вот сейчас хорошо. Я остановился, я не знаю, на каком моменте прервалось, но я хочу сказать о том, что мы видим определенные процессы. Мы видим документ рекомендательного характера, мы видим стремление Украины вступить в Евросоюз, мы видим явные процессы евроинтеграционные, и поэтому здесь это достаточно хороший политический или исторический даже шанс, с одной стороны, для крымско-татарского народа, для того, чтобы наконец-то реализовать свои политические права, право на самоопределение в соответствии с международным правом. И у нас появляется достаточно мощный инструмент для дальнейшей работы в этом плане. С другой стороны, это в том числе и шанс для Украины, потому что данные вопросы по реализации коллективных прав крымско-татарского народа в виде принятия законов, они нужны для самой Украины, для внутреннего урегулирования этих вопросов. И поэтому я думаю, что я все-таки больше склоняюсь, я бы сказал к тому, что это больше победа. Но я бы о победе говорил тогда, когда реально у нас появятся законы и изменения в Конституцию. Но есть, я бы сказал, серьезные предпосылки к получению победы, к достижению победы. Эскендер, скажите, пожалуйста, какие козыри Украине даст принятие триады этих законов, принятие изменений в Конституции в части создания национально-территориальной автономии крымских татар? Эскендер, снова поверните, пожалуйста, камеру перед тем, как вы начнете отвечать, потому что мы вас видим горизонтальным образом. Вот так хорошо. Алло. Что касается вопроса, какие козыри для Украины, то в первую очередь мы должны понимать, что Украина это имиджевые посылы для всего мира, что Украина все-таки стоит на демократическом пути развития, Украина пытается быть правовым государством, и та проблема коренного народа и других еще коренных народов Крыма, которая сегодня является актуальной, Украина показывает стремление его разрешения. Ну и кроме того, это очень серьезный инструмент в вопросах деоккупации Крыма, потому что именно право на самоопределение имеет именно коренной народ. А таким образом Украина, во всяком случае, сможет
привлечь на свою сторону более уверенно, скажем, представителей коренных народов, которые будут отстаивать интересы Украины, потому что будут видеть реализацию своих прав именно в этом государстве. Çok sağ ol. У нас Скендербей, член Меджлиса Крымстарского народа, руководитель глава ресурсного центра, Крымстарского ресурсного центра. Çok sağ ol. У нас Шамдысе, или давайте сейчас закончим эту часть на русском, что мы сейчас прерываемся на выпуск Замана, а после снова продолжим в этой студии, будем говорить уже на крымско-татарском. Он үшін сержілерімізге де айтамыз, шымды Украин тілінде заман яйыны чықажақ, ұндан сөйсеев өрімізні Крым-татар жалы баражамыз. Он үшін сіздер де біздерге телефон етіп, қошыла білесіңіз, біздің яйынларымызға үшінші фікірлеріңізді айта білесіңіз. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Не пропустите, Егор Шкевич.